Прем'єра 2023 року. Веселі пригоди. Венсдей Адамс та Хагі Вагі у грі в кальмара. Найкрутіші герої, яких обожнюють діти. Танці, інтерактивний екшен, світлове шоу та багато мультимедійних ефектів. Ви поринете у світ гри в кальмара, ближче побачите улюблених Хагі Вагі, Кісі Місі, Ванг Панк та Скарі Ларі. Познайомитесь з жахливо прикольною Венсдей Адамс та нарешті переможете злодія. 22 квітня о 12:00. Театр музичної комедії.